Шоу Mania Pictures представляет. Салют, народ, в ефірі Шоу Mania Pictures, і сьогодні незвичний випуск. Так званий кастинг до Фабрики Зірок 4. Ходімо до студії. Увага, увага всім фанатам Фабрики Зірок. Новий канал відроджує свій супер-пупер популярний мега-блокбастер. В секретних студіях вже повним ходом йде підготовка до зйомок четвертого сезону. А саме зараз Шоу Mania Pictures дає вам нагоду потрапити за лаштунки цього дійства. Вперед! А вот сегодняшнее наше жюри выглядит как Бивис и Батхед. Вот. Один любит AC/DC, а второй любит Металлику. Тяжело приходится выбирать? Очень-очень-очень. Дело в том, что тяжело, и AC/DC, и Металлика – это нормально. Ведь и даром они говорят, что тьма бесконечна. Только что перед нами выступала девушка, практически одетая в одну швабру. И это все, что на ней было надето, поэтому вы сами понимаете. А зараз я познайомлю вас з людьми, що обслуговують гігантський механізм Фабрики Зірок. Режисерами, операторами, редакторами та адміністраторами. Вони завжди поза кадром, але це не применшує важливості їх роботи. В чому сложність вашої роботи, Юрій? Я занимаюсь полностью всем музыкальным оснащением. Вся музыка, все треки, вся обработка – это все мое. Сегодня очень непросто, много исполнителей, но я надеюсь, будет очень круто. Поэтому встретимся на Фабрике 4. А зі студії зображення потрапляє в студійну апарату. Ходімо. Ось тут сидить режисер, в нього дві кнопки, да, йому цього вистачає і... Скорей за мной, я здесь. И все вместе. Добре, тут усі екрани, кнопки, а ми йдемо так. Леня, що відбувається зараз? Ми готуємось до обіду. Вибачте мені за мій український, я сподіваюся, що ви цього нічого не будете ставити. Як завжди, делікатеси. Перепіла, акули, рябчики. Тільки так. Смакота. Дякую. Ні, я не про їжу, а он. Ви думаєте, це важливо, так? Так, дуже дуже важливо. Ви так завжди робите перед виступом? Ні, чесно, перший раз. А сколько вам сегодня пришлось людей причесать? Ну, наверное, уже человек 20 точно. Ось так, з невеликим хвилюванням, але з радістю проходять кастинги до четвертої фабрики. Це була Шоу Mania Pictures, я Мацу, побачимось наступної неділі.